75 років з дня народження видатного музиканта, диригента і педагога Миколи Шпака у Дніпрі відзначили до прикрого скромно у невеликому залі Центральної бібліотеки. Втім, пам'ятний вечір зібрав стільки людей, що аншлаг був би і на стадіоні. Вшанувати пам'ять майстра прийшли і шанувальники, і учні, і колеги. Усе свідчить про те, що Шпака, попри його запальний характер, любили люди. А він понад усе любив музику. Проєкт «Незабутні музичні корифеї» придумав, створив і підтримує відомий хормейстер, голова Асоціації хорових диригентів України Олександр Переверзєв. Нагадувати культурній спільноті про людей музики, якими варто пишатися Дніпропетровщині, така місія цього проєкту. У грудні 2017-го була нагода вшанувати Миколу Шпака, баяніста-віртуоза, диригента, керівника і педагога. За життя Микола Олексійович славився крутим характером і безумовною любов'ю до музики та України. Його патріотизм і ставили приклад, і боялися. На одній із засідань художньої ради в музучилищі, це було в 92-му році, він сказав таку фразу, він же створив ансамбль «Славутич» взагалі, і він сказав таку фразу: «В ансамблі замало України», хряпнув дверима і залишив це зібрання, чим він шокував. Але невдовзі його поставили вже самого на керівні посади, він, здається, вже музучилищем тоді керував. Шпак, перш за все, патріот, людина, яка любила сім'ю, велику музику і Україну. 19 грудня 2017-го Миколі Шпаку могло б виповнитися 75. На жаль, маестро помер трохи за 60, скосила хвороба. Але нагода вшанувати ювілей музиканта випала тільки в лютому. Організатори кажуть, спільної мови з керівниками великих залів міста не знайшли. Тож рятівне коло, як зазвичай, кинула Центральна бібліотека. При всіх своїх там титулах і орденах я не можу пробити ту стіну, яка ми не цінуємо навіть іноді живих. Дуже печальна річ відбувається. Зараз забувають про таких людей дуже скоро. Мені маестро Переверзєв говорив, я в нього спитала, чому це не в консерваторії вечір відбувається, чому не в оперному театрі. Це два заклади, яким Микола Шпак віддав все своє творче життя. І виявилося, що цим закладам це не потрібно. Тому, слава Богу, в нас є міська бібліотека, слава Богу, є цей зал. І подивіться, які люди з якими прекрасними обличчями сидять в цьому залі. Безкоштовні просвітницькі заходи збирають чимало зацікавлених, але на концерті пам'яті Шпака аншлаг перевершив усі сподівання. Люди слухали навіть у коридорі, а дехто не зміг пробитися й туди. Програму ретельно зібрали з улюблених творів Миколи Шпака, до яких він приклав руку як диригент. Миколу Шпака розповідають, обдарований талантами цей чоловік був щедро. На шляху від музиканта-баяніста до керівника великого оркестру і директора музичного училища не цурався й підсобної роботи на сцені та поза нею. Микола Олексійович танцював прекрасно, дозволяв собі робити зауваження до балетних постановок, що ними теж диригував. І до них прислухалися хореографи, навіть визнавали співавторство. У 1992 році Шпака призначили директором Дніпропетровського державного музичного училища. Закладом він керував до самої смерті у 2003-му. І вже зовсім хворим Шпак виходив за диригентський пульт. Але він стояв за місяць до смерті і диригував уже хворий, рак його вже з'їв, щоб було пов Шпака. Він диригував «Лебединим озером», і коли він встав на фіналі і тема «па-па-па-па-па»,
і почали плакати зал, почали плакати оркестр, кардебалет. Тобто всі розуміли, що він прощається життям от на цій великій музиці. Коли ми його ховали, відспівували в консерваторії, у мене просто от з кишені виняла папірець і писала вірш про нього. О, як злітали руки диригента. Він був шпак. Я в цьому вірші писала, що шпаченята пальці співали над оркестром, над залою, над людьми. І це все було заради України, ще не вмерла Україна. І тому я йому кажу, що і сьогодні і Україна не вмерла, і ви, Микола Олексійович, не вмираєте в наших серцях. Особистість Миколи Шпака гідна вшанування у Дніпрі, бо саме в нашому місті він відбувся як майстер вищого ґатунку.